Ризик прямого зіткнення НАТО з Росією зростає. Такої думки аналітики видання Bloomberg. Стверджувати наростання ескалації їх змушують два нових чинники. Це передача Іраном балістичних ракет Росії та постійні зальоти на територію країн НАТО російських безпілотників. Чи справді є підґрунтя для занепокоєння, розкаже Ольга Жидецька. Одразу дві країни НАТО – Румунія і Латвія – повідомили про інциденти з російськими безпілотниками. У Бухаресті заявили, що дрон порушив повітряний простір країни. Це не вперше, коли бойові безпілотники загрожують прикордонним з Україною румунським поселенням. А от для Латвії це прецедент. Безпілотник упав за 90 кілометрів від кордону з Білоруссю, звідки він прилетів. Це був військовий безпілотник з боєголовкою, яка була знищена на місці. Вона не вибухнула і ми її знешкодили. Згідно з нашим початковим аналізом, це безпілотник типу «Шахед», який використовує Росія і який вона зараз активно застосовує в Україні. Ми зібрали докази в районі інциденту, дезактивували безпілотники, зараз у процесі аналізу всіх деталей. Те, що ми бачимо, ще раз нагадує нам, що ми живемо в новій реальності, що поруч із нами є держава-агресор Росія з її державою-сателітом Білоруссю. Тому, звичайно, ця нова реальність полягає в тому, що війна також близько до наших кордонів. І це є свідченням і для нас, і зараз для Румунії, і для Польщі, і, в принципі, для країн НАТО в цілому. Російські безпілотники та ракети останнім часом стали все частіше залітати до західних країн. Тож Україна просить сусідок про допомогу у знищенні ворожих боєприпасів ще на підльоті до їхніх теренів. Однак уряди, що прагнуть уникнути ескалації з Росією, вагаються, адже не бачать ознак зумисної атаки з боку РФ. Поки реакція, зокрема, і Латвії, зводиться до одного. Низьколітальні і малі безпілотники важко побачити. Попри цей виклик, Збройні сили постійно стежили за ситуацією і діяли відповідно до встановлених процедур. І інше, що я хотів сказати, це те, що через цей інцидент Збройні сили також вжили відповідних заходів і в район кордону направили підрозділи для посилення протиповітряної оборони. Латвійське МЗС викликало російського дипломата, а президент країни закликав НАТО діяти колективно для запобігання таким випадкам. Тим часом міністр закордонних справ Литви дорікнув союзникам, що саме їхня слабка позиція призвела до безперешкодного падіння російських засобів атаки на території країн Альянсу. Інциденти, немислимі ще 3 роки тому, сьогодні вважають рутиною. Ніщо не повинно падати на Україну чи Латвію чи будь-де на території НАТО. Але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність. Литва, звичайно, підтримує рішучу відповідь союзників. Країни Балтії, які на собі відчули радянську окупацію, найсерйозніше ставляться до загрози війни з Росією. До жовтня у Литві підготують національний план масової евакуації. Латвія та Естонія також працюють над посиленням цивільної оборони, створюючи укриття та розвиваючи системи оповіщення населення. Постійна загроза диверсій та гібридних атак змушує сусідів Росії оновлювати озброєння. Днями Польща підписала контракт на закупівлю систем захисту аеропортів, військового радіозв'язку та логістики на понад півмільярда доларів. Збільшення витрат на оборону та створення справді сильних і непереможних армій країн НАТО, особливо якщо вони об'єднаються під керівництвом НАТО, щоб захищати кожну частинку своєї території, ось що змусить більше не бути світовій війні. Польща стала першою країною НАТО, яка збільшила свої витрати на оборону до 4% ВВП. А наступного року польський уряд планує ще наростити військові видатки до майже 5%. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».